Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. От відбули ніби уже новорічні різдвяні свята, але на цьому завершення ще немає, а попереду старий Новий рік. Тому, власне, ми сьогодні будемо говорити про те, як все-таки українці відзначали старий Новий рік. І що вони робили такого особливого, щоб гарно його зустріти. Будемо вести про це мову з етнографом, керівником гурту «Ладовиці Ладосвіти» Іриною Телюх. Добрий вечір, пані Ірино. Доброго вечора. Так от все-таки, як нам всім наблизитись максимально до традиції і зустріти гарнесенько цей старий Новий рік? Ну, дуже щільно ми не приблизимося так, як святкували наші пращури. Але, принаймні, знання все-таки треба мати про те, взагалі, історію еволюції цього свята. Тому що воно таке багатогранне, і Василя, і водночас воно зв'язано із якимись давнішими традиціями язичницькими, так, правда? Так. Перш за все, тому що взагалі-то Коляда, тобто зараз є період Коляди, святкування народження Сонця, от святкування народженого Ісуса Христа. І саме Новий рік входить в коло цих зимових свят. Перший праздничок у нас відбулося Різдво, другий праздничок – Новий рік, а третій праздничок – це Йордан. Так, водохреще. Водохреще, так. І Новий рік називається ще Святого Василя по народних традиціях. Але перш за все треба згадати те, що до прийняття християнства на наших землях були язичницькі вірування, тобто вірування було багатобожжя. І люди поклонялися сонцю, його життєдайній силі, поклонялися місяцю, поклонялися святій воді, поклонялися всій природі, і ця природа була одухотворена. Вона тобто була... навіть камінчик вважався живим? Живим, тому що він дійсно росте і він дихає. І саме Новий рік, якщо Різдво – це народження Сонця, то Новий рік – це весілля місяця і води. І це дуже прослідковується в наших щедрівках. І, наприклад, от я, якщо чесно, не прослідковую, як так, це воно, де весілля місяця весілля, і води. Воно, відгуки цього дійства відбуваються саме в обряді Маланка. Маланкування, коли дівчина от, або хлопець, тобто переодягалися, дівчина була дуже гарною, її гарно вбирали, а у нас на Дністрі була традиція, що перебирався хлопець. В Маланку. В Маланку. І це дійство, воно ходило по селу, хлопці перебрані, Маланка, там, значить, козак, солдати, лікар. Тобто це якесь таке дуже веселе дійство і шоу, дуже навіть, я би так сказала. Так, ось. І Маланка заходила в кожну оселю тої дівчини, так, яка була незаміжня. Але це Маланка перевдягнена. Маланка перевдягнена. І всі перевдягнені. Нагадаю, от, до речі, пані Ірино, у нас все-таки є такий шанс згадати про Сашу Болгарчука, який так, довгий час, на жаль, так, уже покійний, грав, це так, його пам'ять, але він саме грав Маланку. І це була потрясаюча. Маланка неперевершена, так. Це дійсно так. Ось, і це дійство, ця велика така громада ходила по селу і заходила, значить, заходили до оселі, там, де незаміжня дівчина. Дівчина нібито як ховалася, і потім вона виходила, і потім там лунали всілякі, значить, Маланка робила збитки. Ось, вона могла змастити сажею і піч, могла й побити тарілки, могла, значить, циган там... А це для чого крав, це вона таке виробляла? Ложки. Ну, зробити верверт. Тобто, відзначити свій прихід. Тобто, яке це... Лишити слід. Так. Ось.
І разом з тим веселості, тому що в цей момент такі були жарти, танцювали, обов'язково були присутні музики. Ось, тобто це розігралася ціла драма, ну як сказати, я ну, б навіть сцена. Її да, назвала комедією, якщо да, воно так, веселе. Так, комедія. Ось, і оця, після цієї комедії довго, дуже тривалий час наводили порядки, ось, але не пустити Маланку не мали права. Тому що якщо Маланку не впускали, то ту дівчину ніхто і в танок не брав. Тобто на цілий рік дівчина нібито як ізольована від громади, молодіжної, перш за все, громади. Ось. І про що ж співається? Так. Да, де ж оцей місяць що? Водою, так, де так, він там фігурує? Ольга Васильчику, так. Значить, посажу тебе, значить, буду тебе поливати, Васильчиком називати. Тобто Васильчик, тут як місяць. Тут як місяць, і водичку він, значить, і його треба виростити і поляти. Тобто, значить, щоб він набув тої благодатної сили, яка знову-таки, перш за все, аграрна тематика. Тому що як сонце, так і місяць, і взагалі всі світила, всі стихії, вони мають, їх треба задобрити, щоб благотворно вони діяли на врожай майбутній. Ну, але це виходить якась така утилітарна складова, тобто абсолютно практична. А де ж духовна? Ну, справа в тому, що духовність і практичність, от в том і є різниця. І чому, що от зараз нам навряд що вдасться це втілити в життя, тому що раніше наші прадіди, вони вірили, у них безпосередньо їх життя, так, воно було все одухотворенне. Тобто всі їх вірування, всі поклоніння. Вони знали, що ага, зерно, вони говорили з зерном, отак, як ми на жнива. Колядки ж починали співати ще від жнив. О, бачу, для мене сьогодні багато буде відкриттів. Так, колядки починали співати від жнив. Від жнив я того не знала. Так, і мало того, що колядка сама по собі, вона, люди наскільки вірили, коли співали такі речі, тобто це була як формула… Це як заклинання. Заклинання. Ось. І навіть є свідчення Афагангела Кримського, що колядка, коли в селах була холєра, чума, і коли люди починали співати, тобто, розумієте, яка річ відбувалася? Молебні правили в церквах, люди молилися, але коли починали співати колядки, так, хвороба відступала. Тобто, виходить, що колядка має якийсь дуже божественний… Так. А що таке колядка? Колядка – це величання Бога. І в давнину обов'язково в колядках був такий рефрен – «Боже», або «Ой, дай Боже», де згадується язичницьке божество «Дасть Бог». А хто такий «Дасть Бог»? Це сонце. Отак от воно все пов'язано. Тобто вірування, дух, духовне життя людини, воно було труд, ця праця від пшениці, взагалі від всього, що людина собі готувала, що вона випликала це в молитві. Жінка ніколи не приступала до приготування їжі без молитви. Тобто виходить, що це безпосередньо взагалі втілювалось в життя заповідь, що Бог – це любов. Так. Тому що так, молитва – це любов. І саме от, виплекувати у молитві. Так. І їжу в тому так. числі. І от саме наскільки були значимі свята саме зимові. Але Новий рік спочатку святкувався весною, тому що ми так, в Щедрівках прослідковуємо такі слова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Та й зачала щебетати, господаря викликати. Ось, знову таки, щедрий Бог, який приходив весною. От, природа, яка оживала. Природа, яка оживала. Тобто, отоді, ну, воно дійсно, якщо так братися, то воно дійсно і по логіці, воно дійсно, це, напевно, вірніше. Ось.
Ну, а так уже склалося, що Новий рік у нас 14 січня, і вже з прийняттям християнства це день Святого Василя, так. А 13 січня – це день Святої Меланії. Ось, і 14 січня ще обрізання Господнє. Тобто, от, і Новий рік, тобто оці три свята, вони з'єдналися в одне. І починали святкувати знову-таки від Святої Вечері, а Свята Вечеря називалася Щедрою Вечерю, то, щоб задобрити Щедрого тобто, Бога. Тобто Щедра Вечеря починається вже 13-го числа. 13-го числа. От. І після Вечері починала молодь, починала водити Маланку. Всю ніч, майже до світанку. А потім, значить, в одних селах водили Маланку, так. Ось, а в других їх селах просто ходили, щедрували і били околота вночі. А що це таке? Околіт – це дідух. Отой сніп, який вижинали останнім на жнивах, його ставили на покуті. От він і називався дідухом. Так, так. Дух це? Дідів. Так. Його ставили на покуті. І після того, після Нового року, тобто в ніч з 13 на 14, цей околіт вибивали. Вибивали з нього зерно, щоб частину цього зерна залишити на новий врожай, його помішати з тим зерном, яке будуть засівати, а частину ходити сіяти, посівати. До тобто схід не, сонця. Не взяв зараз якого-небудь там жменько, а вибив дідуха, взяв того зерна так. І пішов посівати. Тобто все знав, ой, це все мало значення. Все а мало зараз значення. Це дуже так, я б сказала, так. Символічно вже. Тільки. Все символічно. Все символічно. І мали посівати тільки хлопці, хлопчики. І що саме цікаво, що є такі села, в яких була така традиція, і, до речі, от у нас є таке село, от Новжицький район, так. Село Пилипківці, що от залишок цієї традиції, він залишився. Там кажуть, наприклад, не ходити, казали раніше, не ходити там, наприклад, чедрувати, а ходити орати. І от в джерелах я знайшла дуже цікавий ой, ну факт, це, що я дійсно… Я не знаю, як взагалі це зв'язано з щедрування і орання. Так, і орання. Тобто, знову-таки, аграрна тематика. Задобрити щедрого Бога. Приготувати, вимолити, попросити, пожертвувати. І ходили орали. Значить, в деяких селах України взагалі дійсно влаштовували невеличку оранку, уявляєте собі, зимою, взимку. От, це суто символічно. Орали от. Сніг? Та, ну, напевно. От, зорювали. Це чисто-чисто було символічно. І коли заходили в хату, там, наприклад, чи спиш, чи чуєш, пане господарю, прийшли до тебе посли коло хати орати, дві синичі в колесниці, попереді два ведмеді, між ними дві лошиці, а в нашого господаря 12 волів, як соколів, добрий вечір. 12 волів. Що це таке? Це 12 місяців. От, ну, сучасна людина, ви розумієте, люди зараз, і в Бога там рідко хто зараз вірить. Не то, що там в якісь ну, сили. Ну, чисто храмова віра, так, пішов чисто, раз на так, свято. Так, перехрестився, от, як, так як в тому анекдоті, що як не прийду в церкву, все Христос воскрес, кажуть. Ось. То ми дуже-дуже віддалилися. Ну, добре, але все-таки ми віддалилися. Але як нам все-таки зустріти Старий Новий рік, ну, хоча б трошки подібно до того, як це робили наші пращури. Що треба робити? Ну, це, перш за все, щедра вечеря. Так. Там, де ну, щедрість, обов'язково кутя, обов'язково калачі, узвар. Ось, але до того ще додається скоромна їжа, не пісна, так як на Різдво і на Йордан. От, тобто три вечері, їх треба відбути обов'язково кожній сім'ї. На всім Різдво разом. Обов'язково. Бажано обов'язково всім родом. От я знаю, що в Донецькому районі село Голозубинці є таке, то там всі родини збираються саме на Новий рік. І співають колядки, щедрівки. Тобто, знову таки, яка мета на Різдво з'єднується небо і земля? Духи померлих пращурів, предків, вони спускаються на землю. Вони поселяються в тому дідусі. І всі збираються коло того дідуха. І три ці вечері – це є символ, це задобрення наших пращурів. І це є, зрештою, єднання у всіх і померлих, обов'язково, і живих. Обов'язково, і померлих, і живих.
Ось. Ну, от, от так. І потім, коли вже приходять щедрівники, гарно їх, як то кажуть, зустрічати, давати жертву. Ну, раніше то давали переважно горіхи, яблука, там, калачики, печиво. То через те вони ходили ось, з такими великими торбами? Торбами, так. Да. І ці діти вони несли, вони були дуже щасливі. Але зараз сучасні діти теж так само. От, але ну, от гроші зараз, ну, в якому часі які цінності? От так будемо казати. Раніше дитина, от як розказують наші інформанти, діти були раді навіть горішку або яблучку. І так тішилися, що тільки ну. Ну, а зараз? Ну, деякі, я знаю, назбирують щедруванням на новий iPad. Так, обов'язково. Ну, це таким чином навіть і бюджет сім'ї поповнюється. От скільки от ми ходимо колядувати, а то... От, наприклад, Ірочка, яку-небудь таку щедрівочку перед новорічну? Очі вдома, пан господар, а я знаю, що він дома. Сидить собі на край стола, на нім шуба шубальова, а в тій шубі дзінька тора, а в цінінька торі 100 червонців, сему тому по червоному, а нам діткам по... Господи, забула. По червоному, а нам діткам. Ну, щось там по калачику. Всему тому по калачові. О, а бачите? Нам діткам по червоному. Забула вже. А що це вони? Як це він сидить в шубах і ще ви щось там так, сказали? Шуба, багатий господар. Ага. Він сидить в кожусі. Це признак багатства. І у нього є дзінька Тора. Що таке, взагалі це дивне слово дзінька Тора, його практично мало хто може, от, а в цій дзінька Торі ще є калиточка, тобто це нібито такий символічний образ якоїсь такої ну, містичної, ну, якогось місця, як, ну, от я дітям розповідаю, як скарбничка. Це щось як поле чудес. І от так, і от з цієї скарбнички цей господар, він дає, як то кажуть, роздає оцю, ці гостинці. Ну, будь-якому. Кому монетки, кому калачі, хто що заслужив. Жінки, от я розповідаю, от я кажу на вашу думку, що таке дзінька Тора? Так. Ніхто не знає, ніхто не може сказати. Каже, так співали і так, ми навіть не задавали ніколи ніяких запитань, що це таке. Все сприймалося на віру, а так співають все і все. На віру, і да, все. Да, да, да. Ну і знову таки, хотілося б сказати, що от цей містичний такий, нібито як от для нас, сучасних людей, реальний господар. Да, от ми його сприймаємо, ага, от ми звертаємося, співаємо колядку, щедрівку до господаря. А насправді, в давнину, господар – це Бог. Тобто оці всі величання до Бога. От, починаючи від колядки, там Новий рік, потім на Йордань знову співали щедрівки. Ось, тобто це величання щедрого, багатого Бога. Ну, і, власне кажучи, це дуже містичне свято. Дуже містичне, дуже містичне. І от як кожна людина поведе в цьому святі, і, в принципі, дійсно, от, ну, як Господь сказав, по вірі вам воздасться. Тобто, от як ми віримо, як ми ну, з такою благовійністю відносимося до нього, так воно дійсно в наступному році і буде даватися, так? Так, так воно і буде і даватися. От, але зараз я ж знову кажу, ми стали більш прагматичними, сучасними, ну, цивілізованими. Нам здається, що ми стали вище, але ні. Ні. Досвід показує і те, що дійсно от зараз що робиться. Ну, суть людини не міняється, так. Хоч час міняється. Ось. Пані Ірино, я хочу, щоб ми зараз нашими глядачами послухали таку колядочку, подільську колядку, яку ми з вами готували навмисне до Різдва, так? І зібрали багато людей, щоб заспівали таких, от, наприклад, мені дуже приємно, що відгукнувся і Сергій Присяжний, гурт «Моторола», і наші з академії курсанти, і заспівали саме подільську колядку. І що дуже важливо, що все-таки наш народ відображував своє життя в цій колядці. От зараз ми її послухаємо, а потім трошки ще пару хвилин ефіру.
знову радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла, над вертепом звізда ясна світу засіяла. Святий вечір в 47-м році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Як зоря вечірня стала загоряти, то став народ український до свят вечері сідати, то став народ український до свят вечері сідати. Сіли до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, умивалися сльозами. Замість мали вечеряти, умивалися сльозами. Стара мати плаче, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, що з нами не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, що з нами не вечеряють? А наш батько, діти, в далекім Сибіру вспоминає про свят вечір ріднесеньку Україну. Поминає про свят вечір ріднесеньку Україну. А в тій другій хаті батько й мати плачуть. Трьох їх мали, як соколи, більш ніколи не побачуть. Трьох їх мали, як соколи, більш ніколи не побачуть. Один впав в Сибіру, другий під Берліном. Третій пішов партизани, щоб служити Україні. Третій пішов партизани, щоб служити Україні. Ой, дай же нашу рідну Україну з кайданів розпути, нашу рідну Україну з кайданів розпути. Ой, дай же нам, Боже, встати із руїни, збережи нас від неволі Україні. От ми вже і поколядували в ефірі. Пані Ірино, я знаю, що точно таку саму колядку, я принаймні звіряла слова, співає гурт «Гайдамаки», але він співає замість того, що син пішов в партизани, що він пішов у бандери. То як ви думаєте, це наші самоцензура спрацювала в селі? Я думаю, що так. Тому що це колядка історична, і вона, перш за все, вона народилася. 47-й рік – це взагалі надзвичайно важкий рік для України, рік голоду. Так, рік голоду, і оцей рух наших українців, захисників.
І дійсно так. Це мені здається, що це все-таки слово замінене. Боялися. Я знаю, що ви готуєте на 15 січня величезний концерт. Я думаю, що треба трошки про нього розповісти і скористатись нагодою запросити наших хмельничан на нього. Так, всіх запрошую. От у мене в руках афіша, яку розпрацювала Оксана Мазур. Ось і гарно. В такому гарному подільському стилі, саме в стилі родини Мазурів. І це так приємно. Ось, і тому всіх запрошуємо на наше тепле, гарне різдвяне свято, де будуть, ви зможете послухати різні традиції, Поділля. Поділля центральне, Поділля південне, приїдуть гості з Одещини, наші колективи будуть з Новоушицького району, з Дунаєвецького району, з Красилівського району. Ми будемо співати. І так би хотілося, щоб зійшлося багато людей, щоб послухали ту дивну красу. От, будуть звучати рідкісні колядки галицькі. Так, приїдуть гості з Львівщини. З Львівщини будуть лемки з Тернопілля. Тобто, дійсно, буде на що подивитися. Приходьте, дорогі, ми вас з задоволенням і з радістю будемо чекати. Будуть майстер-класи. В 16 годин почне працювати вертеп прямо в холі театру Старицького. Взагалі, це дійсно буде проходити в театрі Старицького. Ось. І будуть майстер-класи по виготовленню свічок, ритуальних свічок, випічки хліба, ритуального хлібів таких. Калачів. Селякі печиво, ось майстер-класи по витинанці і соломі, і по гончарству, буде змога щось поліпити. Тобто приходьте займатися творчістю, а також наш концерт, він буде трішечки інтерактивним, тобто з залученням глядачів, щоб люди не просто сиділи, а вони дійсно були учасниками цього дійства. Ой, я думаю, що це буде надзвичайно гарний етнофестиваль. Так, всіх запрошуємо. Тобто, ну, і хочеться його зробити максимально приближеним до життя. Тобто, щоб убрати цей глянець, цю таку, нібито як і на сцені, але разом з тим, щоб сцена перейшла в зал. От, ой, прекрасно. Це гарне завершення нашого ефіру сьогоднішнього, абажурового, правда? Так. А всім кажу, нашим глядачам, шануйте традиції, любіть наш народ, любіть Україну. До побачення.